Термінове засідання Ради національної безпеки та оборони, про яке говорив президент, триває вже 2 години. Головна інтрига – чи запровадять воєнний стан? Під будівлею адміністрації президента працює Ірина Маркевич. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ірино, вітаю. Інформацію чекає вся країна. Є щось нове чи запроваджено воєнний стан? Яка ситуація зараз? Тобі слово. Вітаю, Руслане. Зараз триває закрита частина засідання РНБО. Журналісти почули лише вступне слово Петра Порошенка. Він підтвердив, що на територію України зайшли регулярні російські війська, провели з собою тяжку техніку, великі партії зброї. Російська армія прийшла на підмогу терористів і намагається влаштувати контрнаступ. Порошенко каже, що ситуація складна, але контрольована, і просить українців не панікувати. Дестабілізація ситуації і паніка – це така ж зброя нашого ворога, як танки, БТРи і калаші. Ми здатні захистити самі себе. Да, нам потрібна сучасна високотехнологічна зброя. Нам потрібні засоби розвідки. І ці переговори на сьогоднішній день вже завершені. І я впевнений, що зараз у нас ситуація і тут буде суттєво покращена. Друзі, нам потрібно зберігати спокій, холоднокровність. На закритій частині засідання РНБО обговорюють план начальника Генштабу, як саме тепер буде діяти Україна в зоні АТО. Але наймовірніше, ми цього детального плану не дізнаємося. На Банковій хочуть засекретити інформацію про будь-які пересування українських військ в зоні АТО. Порошенко підкреслив, що з Україною весь світ українське питання будуть нині обговорювати на сесії ООН, Ради ЄС та Ради ООН. І попри те, що від нього чекали дуже жорстких заяв в бік Російської Федерації, він їх не зробив. І він сподівається, що якийсь результат принесуть консультації між генштабами України та Росії. Сьогодні відбулися перші консультації генеральних штабів України і Російської Федерації, де обговорювалося питання контролю державного кордону, обговорювалося питання обміну захопленими військовослужбовцями України, які мають бути звільнені, і доля десантників, які зараз перебувають, Російської Федерації, які зараз перебувають в Україні. Інше питання. Впевнений, що це може призвести спільні і чітко скоординовані зусилля всього світу до надії на деескалацію ситуації в країні. Це все поки що заяви, якими будуть рішення засідання РНБО, ми не знаємо, бо воно ще не закінчилося і залишається головною інтригою, чи буде запроваджений воєнний стан, бодай у 2 областях – Луганській та Донецькій. Руслане. Дякую, Ірино. Ірина Маркевич, про засідання РНБО та його попередні результати.